Всім привіт! Ми зараз знаходимося в Лідлі і хочемо зробити невеличку закупку і показати вам, що можна купити. Я думаю, що це десь буде 30 євро на 30 євро плюс-мінус. Ходімо! І покажемо взагалі вам ціни на продукти. Спочатку ми беремо наш візочок. Сюди потрібно вставити 1 євро, він потім повернеться, коли ви вернете візок. Поїхали! Так, ось ми вже прийшли до наших фруктів та овочів. Яблука по євро 99 за 2 кілограми. Перець солодкий по євро за 500 грамів, ось такий. Картопля по євро 79 за 1,5 кілограма. Так, ось дивіться, які гранати прикольні. По 1 євро зараз в Ліплі. Апельсини за кілограм 2,79. Мандарини по євро 69 за кілограм. Ось в такому пакетику 1 кілограм. Лимони євро 79 за кілограм. Каштани продаються за 100 грамів 79 центів зараз в Лідлі по знижці. Так, авокадо зараз зі знижкою 99 центів одна штука. Яблука 1 кілограм коштує євро 99, але я бачила ще дешевше. Ось, наприклад. Червоні яблука за кілограм євро 29. Груші будуть по євро 99 за кілограм. Є і дорожче 2,49 ось такі. Вова ось тут вибирає, який йому краще гранат купити. Який гранат ви виберете? Жовтий чи червоний? Хто дуже любить хумус, ось дивіться, ось така хумус плюс фалафель коштує євро 39. Є ще хумус гуакамолі і хумус ще з чимось тут, ось такий, ось цей, євро 39. Я хочу спробувати з гуакамолі, візьму собі. А хто не знає, гуакамолі — це авокадо, там з томатами перетертий, тому беремо цей. Так, зараз беремо ще такий лаваш, він коштує євро 19, мені дуже подобається з ним готувати сніданки, або Вові бутерброди. Банани. Вова ще бере банани, скільки коштує? Євро. Кілограм. Так, зараз Вова буде вибирати м'ясо, тому що я м'ясо не люблю і майже не їм. Це Вовина пристрасть. Ось, дивіться, такий фарш кілограм 200 буде коштувати 6,99. Щось тут зі знижечкою знайшли, дивіться, це у нас індичка 400 грамів 3,49 або свинина 4 євро за 600 грамів. Давай краще індичку. Тупо свинина 600 грамів 4 євро. Або дивіться, ще є куриця. Ось така кілограм 300 за 6,99. Окей, ми взяли і індичку, і свинину. Вова сьогодні буде готувати. Не дуже велике кусе, є дуже велика пачка. Пластівці. Пластівці 5,49. Скільки там грамів? Кілограм. Кілограм. Так, беремо вівсянку, 69 центів, ось така коштує, 500 грамів. Іграшки в Німеччині виглядають як справжні. Скільки такі коштує? Такий коштує 10 євро. Так, ось він. І продається в Лідлі. Тут взагалі зараз дуже велика кількість різних іграшок, ось такі, наприклад, будинки для діток, ось так, ось такі. Та навіть мрія дорослих хлопчиків. Так, глобуси, тут вже речі продаються, ось такі, наприклад, доска, 30 євро коштує. Кисломолочний сир я собі купую, коштує євро 99, 250 грамів, жирність 2,5, є ще 33%, я такий не куштувала,
І не знаю, якщо хто куштував Купувавської, будь ласка, скажіть в коментарях. Ось такі тут йогурти зараз зі знижкою продаються по 55 центів, коштували 79 раніше. Чому? Тому що срок придатності скоро вже вийде до 20.12. Ну, я думаю, що ще норм. Так, ось такі овочі візьмемо, коштують €99 за кілограм горошку. Є ще ось такі по 69 центів, але я чомусь хочу зараз такі взяти. Ось така ще моцарелка за 90 центів, вона буде придатна до 21.12, сьогодні 17, ще є час її скуштувати. Так, ось такий от бурячок коштує €29 за 500 грамів, він вже зварений і почищений. Зараз. Так, ось така рибка, тунець, коштує €49, він з олією. І без олії теж така ж ціна буде. Папа знайшов ще корм для кішки нашої, коштує €8.80 за 24 пачки. За 2 кілограми. За 2 кілограми. Ось ми зараз думаємо, купувати чи ні. Зараз ще хочу взяти цибульки. Ось така, наприклад, коштує €69 за 700 грамів. Ціна завжди написана ось тут. Це скільки грамів, це ціна. І тут зазвичай пишуть, що ось, наприклад, за кілограм скільки буде коштувати. 1 кілограм – 2,38. Там теж було написано. 2,25 за кілограм. Ось такої великої цибульки, ось тут теж кілограм €99, вона така поменша буде вже. Часник коштує 99 центів за 100 грамів. Візьмемо ще картопельку, коштує 2,5 кілограми €89, а кілограм 76 центів. Ну тут вона майже схожа, тут ось, наприклад, кілограм коштує євро. Там 74 центи. Але це біо. Так, да, це біо вже картопля. Її мило більше отелі. Так. Ну все, ми вже все купили. Зараз йдемо на касу і я вам покажу, скільки це все коштує. Так, ну ось і все, у нас вийшло €27.98, ось ця така корзинка продуктова, я думаю, що нам вистачить її на декілька днів, ну, може більше. Так, ну ось і все, ми вже вийшли з магазину, зараз збираємося додому, все пакуємо у вовен великий рюкзак. І дякуємо за перегляд вам, не забувайте підписатися на наш канал і поставити палець вгору. З вами була Віка і... Ось майже все вмістилося в Вовин рюкзак, і це все, що залишилось, піде мені в рюкзак. Тому що я взяла з собою маленький, а Вова взяв великий.